А на сьогоднішній день програму відвідало вже більше 18 міст України. Вони планують ще відбутися взагалом в 154 містах України, тобто це масштабний всеукраїнський проєкт. Навчання базується на 5 основних елементах. Це визначення того, чого людина хоче, це вірити в свої сили, це обов'язково поставити чітку реалізовану ціль, ну і діяти, звичайно, кожен день.